Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про відвертість у письменництві та блогерстві. В нашій студії письменниця, блогерка, комунікаційниця Анжела Єременко. Анжела Єременко – блогерка, комунікаційниця, письменниця. Закінчила філософський факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Авторка книги «Імаго» та блогу «Bad Mama». Працює в державних комунікаціях, позаштатний консультант Комітету Верховної Ради. Незаміжня, виховує доньку, пропагує кобатьківство. Захоплюється психологією, пише про психотерапію, мріє освоїти цей фах. Життєве кредо – все, що нас не вбиває, робить нас дивнішими. Анжело, вітаю вас в нашій студії, загалом у Дніпрі. Я знаю, що ви сьогодні вперше приїхали до нашого міста. Так, дуже рада нарешті його побачити. От до вас приїхала буквально з потягу. Анжело, ви приїхали на міжнародний книжковий фестиваль BookSpace і саме сьогодні будете проводити панель з Іриною Карпою, Емою Антонюк і будете говорити про відвертість у книжках. От саме вашу книжку, мабуть, я такою найвідвертішою назвала з останніх прочитаних. Вона з'явилась, видалася саме в цьому році, на початку року, і дуже крута і класна. Загалом, скажіть, чи легко бути відвертою в письменництві, у блогерстві? За ваш блог теж поговоримо пізніше. Мені здається, що для мене інших шляхів просто не існує. Я відверта не лише у блозі або у своїй книзі. Всі, хто мене знають, знають, що я людина, яка не дуже любить small talks, що я не дуже люблю порожніх розмов. Тобто я теж можу поспілкуватися з подругами про кросівки, косметику і так далі. Але я, мабуть, відстоюю культуру, коли люди діляться своїми почуттями. Тому що я вірю, що саме таке спілкування нас наповнює. Не тоді, коли ми закриваємося, а тоді, коли ми відкриваємося. Але те, що ми відкриваємося, робить нас, є в російській мові таке слово, уязвимі. І от мені здається, що з першого погляду здається, що це небезпечно. Але насправді це дає нам дуже, дуже багато всього. Але не тільки, як ви сказали, такими уязвимими, але й живими ми стаємо, мабуть, через те, що ми відверті. І в цьому насправді з'являється дуже багато нашої сили і сміливості. Тому що сила – це не про те, яким я себе уявляю, як я будую броню навколо себе. Сила, навпаки, для мене вона в цій відкритості і в можливості бути слабким, якщо так можна виразитися. Загалом, відкритість, ось це з філософського факультету чи ні? Чи це було раніше? І, можливо, коли саме з'явилось бажання бути от такою відкритою все ж таки? І в своїх постах, так, на Фейсбуці, і загалом в книзі, і що можна ось так показати себе, так, без броні все ж таки? Так, я думаю, що насправді це було зі мною завжди, а там філософський факультет, або місця, в які я потрапляла, або люди, яких я зустрічала, це вже були типу як побічний ефект цього. І так, мені здається, що насправді чим далі, тим більше таких людей. Тому що ми всі розуміємо, що який сенс закриватися, який сенс щось вигадувати про себе, тому що тоді ти втрачаєш. Давайте розпочнемо от навіть не з книги. Як все починалося? Книга – це пізніше. От саме з блогу вашого. Одразу була історія однієї мами, так? Да. А ми давно знайшли. Це було дуже давно, так. Насправді я теж в той час народила доньку, і це було так дуже перекликалося з тими почуттями і з тими подіями, які відбувались в моєму житті. І вашій доньці теж десь приблизно 7 років. Як взагалі з'явилася ідея от саме такого блогу?
Чесно, мені просто було дуже скучно. В мене народилася дитина, а я завжди була child-free. Я ніколи не хотіла дітей. Я знала, що я буду дуже поганою мамою. Ну, в плані того, що я ніколи не відповідала цим суспільним стереотипам. Для мене ніколи не було... В мене завжди викликало обурення ця фраза, типу, що люди скажуть, або коли там старші роблять тобі зауваження, і ти їх поважаєш, і ти маєш слухатися, хоча ти всередині себе не згідний. Я завжди була таким підлітком-бунтарем. І коли в мене народилася дитина, ну, тобто, коли я дізналася, що я вагітна, прийшлося змінювати позицію child-free. І я пам'ятаю, що в мене просто було багато енергії, мені особливо не було з ким спілкуватися, тому що ти дуже в ізольованому якомусь просторі. Тобто всі навкруги теж були child-free? Ні, да, в мене друзі, насправді, в мене досі, моїй дитині 7 років, і в мене тільки перша подружка народила дитину. Так, всі ще собі десь гуляють свою молодість і не знають відповідальності, ну, в цьому аспекті. І я пам'ятаю, що просто я стала дуже спостережливою, ну, тобто я завжди була такою спостережливою, а тут я просто розуміла, що щось зі мною відбувається, в мене не просто народилась дитина, народжується якась нова я, і я пам'ятаю, що я просто зробила блог, бо мені дуже захотілося щось написати, але я тоді працювала, я не пам'ятаю, піарницею, я просто працювала і всю вагітність, і коли Єва тільки народилася, і я зрозуміла, що я хочу якесь окреме місце для того, щоб не грузити всіх своїх знайомих своїми материнськими роздумами, тому що насправді не всім людям цікаво, типу, дивитися фотографії, 10 тисяч фотографій твоєї дитини, коли вона ходила в туалет, коли вона засинала. Я просто знаю цей прикольчик молодих батьків, які говорять тільки про це. І я якось екологічно намагалась відноситись до всіх своїх знайомих. Я не планувала взагалі бути блогером, я думала, що там буде 10 підписників, і мене це супер влаштує. І я навіть не пам'ятаю, як виріс цей блог, мені здається, я просто написала якийсь пост там про те, що в материнстві ти завжди є таке прикольне українське суржикове слово «стратіл». От, типу, що б ти не робила, будучи в ролі мами, ти завжди стратіла. Пішла на гуртки, значить, занадто багато видьоргуєшся, якщо не пішла, погана мама. І якось цей пост, я пам'ятаю, він так дуже сильно зайшов, тому що він реально був, типу, true пост. От. І з цього все почалося. І я пам'ятаю, що пройшов рік, і я вже, моя знайома, я неймінг цей не придумала, бо мама, моя знайома просто написала мені якось фразу, типу, привіт, ну що ти там, наша бедмама? І я подумала, щось в цьому є. І все, і так з'явилась бедмама. Гарна назва. І, до речі, з цього посту, так, про погану маму, так би мовити, в дужках, прийшли до бедмами. Бедмама – це вже сайт, це блог, який має десь 35, так, я от сьогодні дивилась, тисяч прихильників. І зараз він теж продовжує свою, так би мовити, своє життя. І ось, до речі, до книги, так, тому що на книзі так, також написана її назва, «Імаго», і «Бедмама». Все ж таки авторка «Бедмама», не Анжела. Бедмама, мені здається, це моє таке альтер-его, якому дозволено трошки більше. Це як така, типу, моя внутрішня рок-стар. Тому що я завжди дуже відверта і пишу тільки правду про себе в блозі, але ясно, що в інтернеті там не все про нас. Ми просто фізично, ну я не знаю, чи фізично, ну просто ми не можемо все про себе там розказати. Є якісь сторони, які все-таки закриваються. І тому це все-таки якийсь образ. Він дуже відповідає дійсності і мені, але це моє таке альтер-его. І «Бедмама» як проєкт, вона пережила дуже багато різних стадій, це був великий фестиваль, я тоді просто максимально війшла в тему батьківства, і мені дуже хотілося в цьому напрямку щось робити. Це був сайт для батьків, тому що я розуміла, що той рівень свідомості батьківства, який зараз є в Україні, він насправді викликає у мене дуже багато суму, тому що всі ми ходимо по вулицях і бачимо цих мам, які там, не знаю, б'ють дітей, кричать дітей. І в якийсь момент я зрозуміла, що я навіть їх не засуджую, тому що я розумію причину, чому вони так роблять. І мені просто дуже хотілося якось до них достукатися з якимись альтернативними методами виховання. Я зараз говорю не про Монтесорі, не про англійську з 6 місяців,
а просто про те, щоб батьки почали в плані виховання прислухатися до своїх почуттів. Тому що я вважаю, що це основний наш індикатор і те, що визначає, як ми повинні вести себе зі своїми дітьми. І для мене це була суперважлива ідея. І 5 років я займалася цією ідеєю, і якщо чесно, я зрозуміла, що як мама я теж проходила свої етапи дорослішання, і коли моя дитина стала вже достатньо доросла, тому що там до 3 ви взагалі одне ціле, потім після 3 вона відділяється, проходить цю кризу, тебе трошки відпускають, ти вже такий, а може мені там піти ще на роботу, а може мені ще щось. От, і в якийсь момент я зрозуміла, що я вичерпалася в цій темі. Я закрила цей сайт для батьків, я перестала робити фестивалі, і в мене був рік такого затишшя, я взагалі нічим не займалася, дуже мало писала блог, тому що я переживала якісь свої складні ситуації тоді в житті. І от саме тоді, коли я їх проживала, я їх прожила, це була і інтенсивна терапія, якісь аб'юзні стосунки, я розлучалася, коротше, все негативне, мабуть, що можна уявити в житті жінки, як негативне, як ми собі уявляємо, воно зі мною трапилося. І я зрозуміла, що в мене було дуже мало підтримки, і я б хотіла її отримати, і я не знала де. Тому що коли ти заходиш в інтернет і читаєш про депресію, це просто якісь шаблонні статті. Або читаєш про аб'юз, це теж просто якісь шаблонні статті з рецептом просто не делайте. Це, знаєте, є таке відео про психотерапевта, який каже, я беру $50 за 5 хвилин, ви готові? Готові. Перестаньте це делати. Все. І я зрозуміла, що я почувалася дуже самотньою. І цю книжку я написала буквально за 3 тижні, тому що всередині мене вона писалася дуже довго. Я взяла відпустку на роботі, сіла в потяг, приїхала в Карпати, зняла будинок, в якому навіть не було вай-фаю, і просто 2 тижні сиділа, писала книжку. Супер. Давайте покажемо книгу, як вона виглядає. Я думаю, саме зараз варто розказати, чому ж імаго. О, це класна історія, я її люблю. Я коли їхала в Карпати, я викликала таксі, яке б довезло мене до вокзалу на потяг. І я вийшла і дивлюся номера в машини 2203, а це дата мого народження. А я така фаталістка. І я сідаю до цього водія і кажу: ви знаєте, ви маєте, мабуть, мені повідомити щось дуже круте і щось важливе, так? Раз у вас такі номера. І він просто починаємо говорити. Я взагалі не казала ні те, що я пишу книгу, ні про пошук себе, тому що ця книга вона відповідає на 2 питання: про хто я і як полюбити себе. Про мій шлях. І я навмисне тут не давала ніяких рекомендацій. Я потім поясню, чому. І він починає зі мною говорити, і в якийсь момент каже, починає тему пошуку себе і каже, в біології є таке поняття імаго, коли це остання стадія перетворення комахи, коли у неї з'являються крила і в неї починається повністю розвинена статева система для розмноження. І я просто так записала собі це слово, я думаю, цікаво. І коли я написала цю книгу, я в нотатках знайшла це слово, я перечитала і зрозуміла, що воно ідеально описує стан, коли психологічно людина з дитячого рівня свідомості переходить в дорослий. Це кардинально інший світ. І це слово повністю відповідає. Я подумала, не просто так, я була тоді фаталісткою. І дуже гарно, і досить цікаво читати, коли у вас ось ця історія, саме яку ви розказали, вона, в принципі, описана в книзі. І одразу дивишся, і мало не зовсім зрозуміло, мабуть, не всім, хто не є біологами, зрозуміло, що це означає. І досить цікаво теж опис щодо цього. Ця книга, для кого вона? Бедмама? Лише для мам? Чи Ні. взагалі для всіх? Я трошки скажу тут про Бедмама. Чому Бедмама, не Анжела Єременко? Тому що, як я сказала, я зрозуміла, що Бедмама – це світогляд. Це трохи такого бунтарства, трохи такого, я зроблю, як хочу. І я зрозуміла, що це мій ідеальний літературний псевдонім, який багато мені що дозволяє. Тому що Анжела Єременко не написала б тут стільки всього відвертого про себе, аніж Бедмама. Щодо бедмами, все ж таки для чоловіків і для жінок. Ні, я якраз про це і задумалась, що коли я писала її, я уявляла себе рік назад. Це жінка, яка пережила розлучення, яка проживає якусь важку кризу взагалі, у неї наче все є, вона була щаслива, в неї був класний чоловік, в неї є класна дитина, в неї є класна робота, вона реалізується. Тобто її мрії збиваються, але вона відчуває, що
Це не те, що вона хоче, вона не знає, що вона хоче. І я думала, що ця книга для жінок, які проживають кризи різні, хто знаходиться в депресії, хто в розлученні, хто хоче піти до психотерапевта. Але потім я зрозуміла, що ця книга насправді для всіх. Тобто для всіх, чи хто переживає ось таке переформатування в собі? Вона для всіх, тому що по факту, як я сказала, в цій книзі я не даю рекомендацій. Чому? Тому що я вірю, що ми лікуємося один об одного не тим, що ми можемо когось вислухати і сказати, тобі потрібно зробити отак і отак. Ми лікуємося один об одного якраз відвертістю. Якщо ми розуміємо, що людина розповіла нам, просто поділилася якимось почуттям, не знаю, радості, або суму, або якогось переживання, або того, що вона відчуває себе дуже невпевненою, хоча нам здавалося, що вона от прям якийсь суперстар, ми думаємо, типу, вона собі це дозволила, вона теж переживає якісь різні стани. Я не обов'язково можу переживати ті самі, але я розумію, те, що відбувається зі мною, це нормально. І, собственно, ця книга, вона якраз про те, щоб дати розуміння кожному, хто її читає, що все, що з тобою відбувається, це нормально. Тому що ми живемо шаблонно. Ми думаємо, що має бути отак і отак, і я повинен переживати оце. Анжело, і, мабуть, от саме те, що кожен відчуває, це теж є нормальним. І ось про це також в книзі, оскільки я читала, можу так трошки зазначити. Так, переходимо далі з книги. Ви вже колишня помічниця голови ЦВК. Так? І от буквально кілька місяців тому відбулася така ситуація, коли вся країна, буквально всі медіа про це писали, говорили, і дуже-дуже багато були різні думки, абсолютно різні думки, що ви звільнились через хейт у Фейсбуці. Чому це сталося? Вас розкритикували за пост УФБ через те, що ви там написали, що у вас зламався вібратор. Про це ви написали, в принципі, в своєму блозі, який називається «Бедмама», не з власної офіційної сторінки, і написали, в принципі, в такій шутливій формі, так би мовити, в комічній. Загалом, це, мабуть, теж про відвертість, так? У власному блозі і до чого вона може привести. І ви знаєте, і для мене це про те також, що а що люди скажуть, так? От вся країна, ну дуже багато людей думали, а що ж хтось скаже, що ось ця, ви, до речі, не були держслужбовиці, ні? Ні. Ні. Там є така штука, як патронатна служба, я була на патронатній службі, тобто я не складаю присягу. І знаєте, от саме зараз теж дивлячись на стрічку в Фейсбуці, коли люди обговорюють, як же ж так, прес-секретарка президента так уже нового прес-секретаря написала, так, написала про 3 сентября, процитувала, і це капець. А Сергій Нікіфоров теж якось там шутливо сфотографувався і виклав. Оце теж, мабуть, про ту відвертість і про що подумають люди і до чого вона приводить. Ну, як на мене, тут трохи різні ситуації, тому що я чесно скажу. Щодо Мендель. Я завжди її відстоювала, захищала і так далі, але мені здається, тут є одна проблема, коли людина відверто робить помилку, її не визнає і подає це як свою перемогу, тоді це викликає, ну, тобто, от якраз тут і бачиться непрофесіоналізм, чисто для мене. Те, що зараз відбувається з прес-секретарем Зеленського, в мене навіть пост був про те, що у нас такий рівень такого підсвідомого сорому в суспільстві, що все, що може викликати хоч якесь запитання, особливо на міжнародному рівні, є дуже сильним тригером. Насправді, для мене ці всі ситуації про те, що люди соромляться самі по собі дуже сильно, і це ще тягнеться з якихось минулих поколінь, воно бабахкає просто кожного разу. І в мене особисто викликається дуже багато суму, коли я просто читаю всі ці коментарі, тому що, як я писала, я більше звертаю увагу не на помилку, яка там сталася, хоча я не згідна, що прес-секретар в цьому випадку допустив помилку. Я звертаю увагу на те, як люди реагують на конфліктні ситуації і на культуру, їхню внутрішню реагування на ці ситуації. Що стосується моєї, це теж насправді спірне питання. Я говорила з багатьма комунікаційниками, багато вважає, хто, що я зробила неправильно, багато хто вважає, що я зробила правильно.
Я не відчуваю якоїсь своєї провини, тому що, скажу, по-перше, я говорила про це вже, я давно хотіла звільнитися з ЦВК. Іноді мені здається, просто, що моя підсвідомість все вирішила за мене. Це була дуже смішна ситуація, тому що перед цим я прочитала геніальну книжку, яка називається «Скриті елементи комедії». Вона від класного сценариста. І я, коли її прочитала, я зрозуміла, що кожну ситуацію в нашому житті можна розглядати. Ми, українці, особливо, ми звикли все розглядати з точки зору драми. Щось трапляється, шквал почуттів, ти переживаєш, хтось сказав, там подумав. А якщо дивитися це з точки зору комедії, просто дивитися, от люди, окремі персонажі, дуже-дуже все міняється. І я, коли зі мною сталася ця ситуація, яку я описала, реально я тоді просто мислила категоріями цієї книги. І я вирішила її писати. І я насправді часто писала про секс в своєму блозі. І коли це сталося, чесно, я злякалася тоді. Я не знала, що робити, тому що таких ситуацій у мене ніколи не було. Але я для себе зрозуміла, що, тоді прийшов, бо я мала звільнитися через місяць. Я подумала, прийшов момент, от я прийшла, написала заяву. Але і все, що неслося далі, просто тут є дуже багато рівнів, цих обговорень, всього, що було. І насправді, завдяки цій ситуації в мене з'явилася реально дуже крута робота. Багато хто там думав, що зробила я це спеціально чи не спеціально, бо я якраз просто вийшов такий момент, 8 березня, я видала свою книжку, буквально в мене тиждень назад була презентація, і коли я про це думаю, я думаю, боже, я була би насправді геніальним просто піарщиком, якби я кучу цих всіх фактів все поставила. Але я собі думаю, що вважайте мене тоді настільки геніальним, але що я сподобала. Оскільки ви отримали роботу, про яку, в принципі, мріяли, і ви зараз задоволені, ви зараз в комунікаціях реформи так. управління. Так, я залишилася в комунікаціях. Зараз я позаштатний консультант Комітету Верховної Ради з організації державної влади. І якраз я займаюся комунікацією, не я одна, але я зараз готую проєкт, найближчі місяці має з'явитися медіа про державну службу, тому що насправді реформа державного управління – це базова реформа, і моє якраз завдання – це донести до державних службовців якусь прозору комунікацію з приводу того, що буде відбуватися, до взагалі широкого загалу того, що навіщо нам ця реформа потрібна, що відбувається. Я не державний службовець, і мене це якраз супервлаштовує, тому що для мене це розширює рамки моєї свободи. Я можу залишатися в блозі з собою, не обмежувати себе, тому що, як я писала в пості, для мене насправді дуже важливо бути собою і виражати свою точку зору. Не для того, щоб бути популярною, не для того, щоб продавати свої книжки, а тому, що це мій спосіб життя. І коли я відчуваю це обмеження, я відчуваю його фізично. Тому зараз те, ким я працюю, чим я займаюся, для мене просто ідеальний варіант. І вся ця ситуація, хоча деякі мої знайомі, коли мене зустрічають, вони з якоюсь жалостю навіть, вони кажуть, боже, ти таке пережила, це так сумно, я не розумію чому, тому що по факту для мене все склалося, таке відчуття, ніби судьбінушка так розпорядилась. Насправді, той же хейт, так, до нього теж треба звикнути в якомусь сенсі. І ви, мабуть, через те, що ви вже блог ведете там досить довго, так, і різні люди дивляться, читають і, в принципі, залишають різні коментарі, так, і можуть писати все, що завгодно. Це зрозуміло. І в якийсь момент, мабуть, ти починаєш дивитись на це так зі сторони, що це, в принципі, тебе не стосується, то кожна людина пише про себе. Пише про себе, так, це точно. Так. Насправді, я не пам'ятаю вже, коли останній раз мене задівав якийсь хейт. Вчора буквально я їду в Києві по бульвару Дружби народів, стою в заторі і знімаю, як майорить наш прапор. А так як я спілкуюся рівненською мовою, бо я сама з Рівного, я, записую сторіс і пишу там, як гарно не майорить, а розвивається прапор. І, мені одразу прилітає в повідомлення від якогось фейкового аккаунту, в якого нуль підписників, який ні на кого не підписаний, прапор розвивається, а ти – ні. І я просто, чесно, в мене це викликає стільки сміху, я думаю, боже, скільки зусиль, це ж треба зайти, зареєструватися, ввести номер телефону, пройти всі авторизації, знайти мене, написати мені, і я подивитися мої сторіс, придумати, що мені написати, таке, щоб мене заділо.
Я просто стільки років психотерапії, чесно, мабуть, якби близька людина мені сказала щось такого, то ясно, щоб мене це заділо, тому що я тривожна, я би там про щось думала і так далі. Коли це роблять люди взагалі, от вони за цим заборчиком стоять, я реально, мене це смішить, я збираю ці скріни і просто розсилаю типу подружкам, тому що насправді для мене, ну, не те, щоб я була якась там сильна горда собою або пихата, але для мене це підтвердження того, що те, що я роблю, викликає реакцію таку, типу, значить, я йду в правильному напрямку. Хоча насправді я із тих блогерів, яких майже немає хейту. Це дивно, і мене це реально дивує, тому що іноді я достатньо таку, можу радикальну думку якусь виражати у себе в блозі, але в мене дуже крута аудиторія. Тобто в мене настільки свідома, класна аудиторія, у мене може бути один хейтер там на всіх цих 35 тисяч, 37, скільки в мене їх є. Хто аудиторія? Напевно, більшість жінок, більшість мам? До цієї ситуації, яка сталася з цим постом з ЦВК, в мене більшість була там 90% жінок і там 10% чоловіків. Ну, це та статистика офіційна, яку я бачу, яку показують соцмережі. Після цього ситуація змінилася, і зараз у мене десь 70% жінок і 30% чоловіків мене читають. Ну, після цієї ситуації я розумію, чому. Так, Анжело, розкажіть, знаю, що ви плануєте писати або вже пишете нову книгу. І що це буде за книга? Це буде продовження цієї? Чи яка назва, можливо, вже придумали? Ой, я, якщо чесно, себе постійно сварю, я така думаю, Анжела, будь ласка, поки ти не доробила, будь ласка, нічого не розказуй. Але я коли, я така думаю, я щось знімаю сторіс і думаю, так, я зараз скажу, що я пишу книгу, і тоді я точно сяду і буду її писати. Після того, як вийшла ця книга, буквально пройшло кілька місяців, я не буду називати видавництво, класне українське видавництво, з яким би я дуже хотіла попрацювати, зі мною зв'язалося і замовило у мене книгу. Книга буде про розлучення. І я просто як людина, яка пройшла розлучення, і насправді в мене було дуже класне розлучення, і у нас дуже дружні, класні стосунки з моїм колишнім чоловіком. Ми виховуємо доньку в кобатьківстві, що означає, що донька живе, ми сусіди, і донька живе там один день зі мною, один день з Ромою, і ми там на відпочинок навіть разом їздимо. Я розумію, що у нас якраз через оцю дитячу свідомість дуже багатьох жінок є культ одруження. Кожна жінка, все її життя взагалі залежить від того, заміжня вона чи ні. Слава Богу, це вже трошки змінюється, але все одно, навіть в мене, чесно, навіть в мене це є, навіть в мені всередині є оцей тиск. І я розумію, що від цього культу одруження є дуже великий страх розлучатися. Дуже багато людей живуть у нещасливих шлюбах і продовжують стосунки, які призводять до депресії і в токсичних стосунках тільки через те, що вона боїться залишитися одна, через те, що вона боїться, що вона буде розведенка з прицепом, як у нас люблять говорити і так далі. І тому я пишу цю книгу для жінок, які хочуть розвестись, які вже розводяться або розвелися, і вона буде стосуватися як процесу, як через це проходить, і всіх психологічних, юридичних аспектів. І це буде так само нонфікшн, як і ця моя книга, в якій буде просто описана моя історія, і також ще кілька історій інших жінок з різними кейсами розлучення. Тобто інші жінки теж будуть? Для так, того, щоб показати, збираю, так би мовити, загалом різні, ситуації тому що, різні. Да, історії різні. Я розумію, що не у всіх історії такі, як у мене, є реально ну, чоловіки, аб'юзери, які просто перестають спілкуватися з дітьми, там постійно карають жінок якимось методом фінансово або ще якимось методом, ігнорують їх просто, взагалі не з'являються до дітей, бо вважають, що все, значить, жінка і діти пішли от туди в минуле, а в мене нове життя почалося. І я зробила кілька таких глибинних інтерв'ю з жінками з різними кейсами, і там це буде описано. Супер. Вже чекаємо на книжку. Бажаю вам успішної прогулянки. Дякую. По Дніпру і Дякую. Гарних панелей і зустрічей. Дякую, що сьогодні прийшли. В принципі, ми так трохи говорили і про відвертість, і про книгу, і про блогерство, про все потрошки. Дякую вам за розмову. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» у OpenTV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. До побачення.